Доброго ранку, друзі. Сьогодні у мене в гостях не політик, але людина, яка знає все про політику. Сьогодні у мене в гостях політолог Олександра Рашмеділова. Вітаю вас в себе на каві. Олександра, дуже рада вас бачити. Навзаєм, давно хотіла з вами поговорити, бо багато різних подій відбувається. Тим паче ми в одному постійно просто знаходимось. Почну з традиційного питання. Ви п'єте каву? Так. П'ю. Визнаю іноді по декілька навіть чашечок, тому що зйомок багато. Хто такий політолог? Можливо, багато людей не знають цієї професії. На початку 2000-х це запитання було дуже розповсюдженим. І я дивлюся, що час минає, а питання не змінюється, незважаючи на те, що зовсім по-іншому вже сприймається професія. Дуже багато різних нюансів, які політологи мають пояснити глядачеві, роз'яснити, що ж насправді відбувається. Чи не сталося так, що за видимістю картинки опущені якісь додаткові сенси? Або, можливо, така ситуація вже відбувалася декілька політичних циклів тому? Або ефект дежавю може бути не тільки з внутрішньою політикою, але зі світовою. Тобто, насправді, тобі потрібно оперувати великою кількістю даних. Це людина, яка перша працює за фахом. Це для неї професійна діяльність, тобто вона займається цим постійно, заробляє на цьому гроші. Вам часто вдавалось працювати з політиками? Постійно. Єдине, що є різні рівні співпраці. Бувають такі випадки, що політики, знаєте, так зірку схопили. Вони вважають, що вони над процесами, а ти їх повертаєш на землю. І ключовий момент – це, зрозуміло, виборчі процеси, це підготовча робота до місцевих виборів, підготовча робота до парламентських компаній, іноді навіть до президентських. Як ви вважаєте, чи буде плідна робота в новому Кабміні? Наш новий уряд, уряд пана Шмигаля, він не до кінця дозавантажений. Тобто, знаєте, я не можу сказати, що він буде летіти з одним крилом, але повноцінно, з розмахом, як мало б то бути, їм злітати буде дуже важко, тому що немає безпосередньо економічного блоку. Є прогалини в промисловій політиці, є прогалини в роботі безпосередньо навіть культури і решти таких моментів, які нам стаються начебто іноді другорядними. До уряду, оновленого уряду, дуже багато зараз викликів, таких як коронавірус, такі як економічна світова криза, яка може досить серйозно перетікати в локальну українську економічну кризу. І тут треба вже мати відповіді. Ваша робота вас віднімає багато часу? Успіх може прийти тільки до тих, хто плідно працює, багато працює. Це, ну, не хочеться цього визнавати, але трудоголізм має бути присутнім. Це значить робота іноді 24/7. Ви особисто знайомі з президентом України Володимиром Зеленським? Ні, з Володимиром Олександровичем Зеленським я не знайома, але, наприклад, з Петром Олексійовичем Порошенко мала змогу декількох дуже серйозних ефірів і навіть можливості поставити ключові запитання. З прем'єр-міністрами так легше зустрітися, а ось з Зеленським ще не було реальної розмови, та й насправді він ще й не зустрічався з експертним середовищем. Він зустрічався з журналістами, він давав ось цей величезний свій марафон, але з експертним середовищем насправді він не спілкувався. Добре знайома з паном Разумковим, навіть не просто знайома. Ми дружимо багато років, з однієї сфери вийшли. Як ви можете прокоментувати економічну ситуацію в Україні? Це болючий момент, економічна криза присутня, і це вже, знаєте, не здогадки, це констатація реальності. З іншої сторони, в нас вже давно економіка провисає. Спілкуючись з людьми, видно, що дуже важко людям. Є серйозна проблема в промисловості, я про це говорила, подекуди в окремих регіонах провисання промисловості є до 15%. Це може коштувати декілька відсотків ВВП в нашій країні. Може так статися, що українська промисловість просто зупиниться. У мене є така традиція, коли кожний гість передає питання наступному. У мене була в гостях Ірина Борзова, народний депутат Верховної Ради України. Вона для вас передала таке цікаве питання. Як так зробити, щоб в нас, у молодих політиків, без досвіду не опустилися руки і ми працювали і далі, і змінювали країну разом? Добре, дякую за запитання.
Питання є актуальним, особливо з огляду на те, що в «Слузі народу» дуже багато нових облич, які до того в політиці не були. І зрозуміло, що вони, приходячи в політику, мають в очах і запал, і, можливо, і острах. Тобто, знаєте, як є народна така приказка, очі бояться, але руки роблять. Так? Їм потрібно робити щодня свою роботу, робити фахово, навіть якщо вони раніше з нею не стикалися. Перше, оточити себе фаховими помічниками. Це мають бути надійні люди. Щодо романтичних якихось воззрінь, я думаю, що романтика, вона може все одно зникати. Треба розуміти, що ви приходите туди не відпочивати, а працювати. Якщо ви будете робити роботу свою чесно, спати спокійно по ночах і робити все потрібне для держави, бо вас саме так обирали, надавали вам мандати. Я думаю, що і ось певний блиск в очах, він не буде зникати. Що би побажали українцям? Український народ, він дуже сильний, дуже мудрий і дуже витривалий. У нас непроста історія, і кожного разу українці виходили зі складних обставин. Хочу побажати і надалі гідно тримати удар, який нам підготував світ, життя, сьогодення. Не втрачати оптимізму. Дякую, друзі, що були разом з нами. Сьогодні у мене була в гостях політолог Олександра Решмоділова. До зустрічі в нових передачах.